Підвищення ефективності боротьби з корупцією є чи не головним напрямком роботи керівництва вітчизняних збройних сил. Міністерство оборони України – лідер серед інших відомств у формуванні основних підходів щодо подолання корупції. Так, за останній час у Міноборони було прийнято антикорупційну програму та запроваджено комплекс реформ для перетворення Збройних сил України на сучасне військо натовського зразка. Оборонне реформування – це не лише зміни структур чи зміни оборонних спроможностей. Це прийняття і західних цінностей, і стандартів поводження, і поведінки. Особливу роль у вихованні доброчесності у військовослужбовців відіграє науковий центр запобігання та протидії корупції Національного університету оборони України. Віднедавна саме тут військові та цивільні працівники із різних відомств навчаються на 5-денних курсах відповідного спрямування. Ми даємо ще систему знань щодо антикорупційної діяльності Міністерства оборони, законодавча база, як система створена, і основні ризикові моменти щодо корупції виділяємо. Робимо наголос на кадрову політику, на систему внутрішнього контролю, внутрішнього аудиту, закупівлі і ті зміни, які в законодавстві відбуваються. Слухачі отримують інформацію від фахівців, які щодня зустрічаються із питаннями, тісно пов'язаними із корупційною діяльністю. Це представники військової прокуратури, департаменту внутрішнього аудиту та фінансового контролю, департаменту кадрової політики. По-перше, ми підготували ознайомчий курс для цивільного та військового персоналу Міністерства оборони та Генерального штабу, який ознайомлює, що ж таке саме є внутрішній контроль. Тому що на сьогоднішній день внутрішній контроль ототожнюється в Міністерстві оборони з внутрішнім аудитом. Але це не є так відповідно до мирової практики, відповідно до європейської практики. І зараз ми підготували курс, який роз'яснює, що ж є таке внутрішній контроль. Дуже цікавий курс, корисний, з теоретичними та практичними настановами від безпосередньо юристів, фахівців різних управлінь та департаментів, які намагалися показати нам досвід іноземних, більш прогресивних країн, таких як Великобританія і тому подібне. Після закінчення курсів слухачі отримують сертифікати. Сергій Жуковський, Євгеній Солодовник, час ще.